Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні працівники ветеринарної медицини та будівельної галузі, щиро вітаємо вас з нагоди професійних свят. У ваших руках складна і відповідальна справа. Приємно усвідомлювати, що люди, які працюють у цій галузі медицини, віддані своїй професії. Для вас робота – це покликання і вічний неспокій, і щоденна клопітка праця. Ви охороняєте територію наших громад від занесення збудників інфекційних хвороб тварин, проводите профілактику, лікуєте наших домашніх улюбленців. Ваші пацієнти всі такі різні, і вони не можуть сказати, що ж у них болить. Тому робота ветеринара складна і дуже відповідальна. Бажаємо вам успіхів у роботі, терпіння і старанності для досягнення важливих цілей. Подяки від своїх пухнастих пацієнтів та їх господарів за нелегку працю, щастя в особистому житті, удачі і благополуччя. У свою чергу професія будівельника здавна була овіяна народною шаною та великою позитивною силою. Адже ті, хто будує житло, лікарні, офіси, торговельні центри, дитячі майданчики, дарують нам радість поглядання, розкіш домашнього затишку і побутового комфорту. День будівельника – професійне свято не тільки будівельника, а й працівників виробництва будівельних матеріалів. Адже не можна побудувати надійну споруду без якісних матеріалів. Від усіх громад щиро дякуємо вам за наполегливу працю, творчий підхід, відповідальність. Зичимо всім вам невичерпної енергії, щастя, міцного здоров'я. Нехай у родинах панує любов і злагода, небо буде чистим і мирним, а земля під ногами твердою. Нехай ваша праця приносить тільки радість і достаток людям, затишок зручних осель, а Україні процвітання. Хай ці свята надихають вас на нові професійні звершення. На виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин в Україні на 2024 рік, погодженого рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кабінеті міністрів України, рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Львівській обласній військовій адміністрації із врахуванням указу президента України проведення воєнного стану в Україні та враховуючи складну епізоотичну ситуацію щодо сказу тварин в Україні, інформуємо, що на території району у вересні буде проводитися пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Вакцинацією буде охоплено територію площею 12 тисяч квадратних кілометрів. Дану вакцину розповсюджуватимуть методом наземного розподілу. Як захистити свої персональні дані від кіберзлочинців? Дивіться чергову серію проєкту «Кібербезпека.ua». Фахівці з кібербезпеки надали рекомендації, які допоможуть берегти особисті дані, а також знизити ризики потрапляння на гачок шахраїв. Використовуйте складні паролі. Вони повинні містити не менше 10 символів, включаючи великі та малі літери, цифри та спецсимволи. Для кожного ресурсу варто використовувати різні паролі. Менеджери паролів допоможуть зберігати усі паролі безпечно та зручно. Активація двофакторної автентифікації – це ще один важливий крок для захисту ваших облікових записів. Використовуйте телефон, альтернативну пошту або сервіси, що генерують одноразові паролі. Перевіряйте кількість пристроїв, підключених до ваших облікових записів, і змінюйте паролі, якщо виявите невідомі пристрої. Не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо якщо в адресному рядку браузера бачите знак оклику. Якщо бачите знак замка, це вказує на безпечне з'єднання. Намагайтеся не використовувати публічний Wi-Fi. Вмикайте Bluetooth та Wi-Fi лише тоді, коли ними користуєтесь. Блокуйте комп'ютер та інші гаджети, якщо відходите від них. Здійснюйте фінансові та інші конфіденційні операції тільки з власних гаджетів. Регулярно робіть резервне копіювання даних на онлайн-сервіси або зберігайте копії на зовнішніх носіях. Користуйтеся тільки ліцензійними програмами та своєчасно і систематично оновлюйте їх. Уникайте використання російського програмного забезпечення. Перед встановленням додатків уважно читайте умови обробки персональних даних та політику конфіденційності. Уникайте маловідомих або сумнівних програм, які вимагають доступ до ваших даних, як-от камери, мікрофони чи контактів. Завантажуйте програми лише з офіційних магазинів. Пам'ятайте, що все, що ви публікуєте в інтернеті, може залишитися там надовго. Будьте обережні з інформацією, яку ви розкриваєте, особливо через соціальні мережі. Це захистить вас від можливих зловмисних дій шахраїв. Дотримання цих простих правил допоможе обезпечити вас від кіберзлочинців і захистити ваші дані в кіберпросторі.
Кожен другий користувач всесвітньої мережі інтернет колись ставав жертвою кіберзлочинців. Вони переслідують різні цілі, але завжди задля їх досягнення прагнуть отримати доступ до ваших персональних даних. Як їх захистити? Базові правила кібербезпеки, які варто знати всім та мати навички їх дотримання. Я почала захищати свої персональні дані, я до цього ставлюся відповідально, але це було не завжди. Я пам'ятаю, раніше просто мені щось скидають, я одразу відкриваю. І це небезпечно. Правило номер один – не переходити за сумнівними посиланнями, що приходять у месенджерах, електронною поштою, СМС. Зазвичай сумнівні посилання, вони також можуть відрізнятися від офіційних сайтів буквально декількома символами. Тому, коли у вас є, наприклад, ресурси, якими ви постійно користуєтесь і сплачуєте, наприклад, комунальні послуги, зберігайте їх у своїх закладках або в рекомендованих ресурсах. Перед усім переконайтесь, що назва сайту правильна. Різниця часто може бути лише в одну літеру чи знак. Також завжди звертайте увагу на те, який протокол безпеки використовує сайт. Не заходити на ресурси, які починаються з HTTP. Це застарілий протокол. Треба ось мишкою натиснути на цю всю назву і тоді побачити повну назву. Там буде HTTP або HTTPS. /2.3W чи без цього. Буква S в кінці означає шифрований трафік. Secure. Це означає, що, ну, що трафік до цього ресурсу зшифрований, і злочинцям дуже складно буде перехопити цей трафік. Також біля назви сайта є дуже часто можна побачити замочок. Ось він завжди буває, коли HTTPS, це значить, що застосований сертифікат безпеки. Значок у вигляді закритого замочка в адресному рядку браузера – з'єднання безпечне. Погано, коли бачите знак оклику замість замочка. Переходити за таким посиланням в жодному разі не треба. А тим більше, коли відправник такого посилання чинить на вас психологічний тиск. Що мій акаунт буде заблоковано через якісь порушення правил спільноти, і треба кудись перейти, щось там зробити. Ну, звичайно, що я не приходжу, але в мене просто дірект завалений такими повідомленнями. Тобто намагаються. І я знаю, що багато людей на це реагують. Співачка Анна Добриднєва давно засвоїла ще одне важливе правило кібербезпеки стосовно управління паролями. Ну, таке, як я, наприклад, раніше. Аннушка 2312, це якщо що, рік мого народження. І в мене були всі такі паролі, ідентичні абсолютно на всіх мережах. Але потім я почала створювати складні паролі через те, що ну, дуже багато важливої особистої інформації, і я до цього почала ставитися дуже так от обережно і відповідально. Паролі мають складатися щонайменше з 10, а краще з 12 символів. Використовуйте маленькі, великі літери, спецсимволи, цифри. Головне пам'ятати, що один ресурс – один пароль. Це як ключі від квартири окремо, машини окремо, від гаража окремо. І зараз у багатьох глядачів виникає питання, де це все зберігати, тому що я, умовно, телефон свій не завжди пам'ятаю через таку динамічність життя, а тут всі паролі. Є спеціальні додатки, які так і називаються менеджери паролів. Ви їх можете знайти в інтернеті, я можу порадити декілька. Це KeePass та Bitwarden, вони безпечні, вони є лідерами ринку, ви можете їх використовувати для того, щоб мати лише один мастер-пароль, і він вам надає доступ до всіх паролів, всіх сервісів, які ви використовуєте. При цьому ви генеруєте ці паролі, як я сказав, різні для кожного сервісу. Що трапляється, коли цього правила не дотримуватись, на власному досвіді дізналася волонтерка Надія Карпенко. Залізли мій акаунт і якби, ну, зламали мою сторінку. Жінка тримає гуманітарний фронт, проте в кіберпросторі пропустила атаку злочинців. Мені телефонує моя знайома і говорить: «Надя, а що сталося? Ти мені щойно писала, що тобі потрібні гроші». Говорю: «Сорі, я нічого не писала». Хакери зламали акаунт Надії в мережі Facebook. На відновлення доступу пішло 3 доби.
Коли я подивилася у месенджері, які там були відправлені від мене, якась там Аня, типу розсилку робила, привіт, мені потрібні гроші, терміново і так далі. Після того випадку пані Надія одразу змінила паролі на «дуже надійні» і встановила двофакторну автентифікацію. І це надважливе правило кібербезпеки. Створюючи другий фактор аутентифікації, вам потрібно використовувати або телефон, або альтернативну пошту, або я рекомендую, і як більшість технічних фахівців сходяться, це сервіси, що генерують одноразові паролі. Ви можете будь-які використовувати, вони є безкоштовні, наприклад, від Google. Ну і, звичайно, слід обов'язково контролювати кількість пристроїв, які під'єднані до вашого облікового запису. Звертайте увагу, які саме пристрої під'єднані, наприклад, до того самого Телеграму або до будь-якого іншого месенджера. Якщо той пристрій не належить вам, обов'язково змінюйте коди, видаляйте цей пристрій. Наступна порада від фахівців – уникайте використання публічних мереж Wi-Fi. Тому що вони можуть бути вразливими. Люди, які також знаходяться в цьому приміщенні, підключені до Wi-Fi, можуть бути умовно злочинцями, які тільки й очікують, коли ви здійсните оплату або підключення до якогось сайту, а вони вас перенаправлять на інший сайт, який не буде відрізнятися візуально від того, куди ви хотіли потрапити. В ваших телефонах, налаштуваннях обов'язково прибирайте можливість телефону автоматично під'єднуватися до публічних Wi-Fi мереж. Завжди використовуйте тільки ліцензоване програмне забезпечення, в тому числі антивіруси. Не користуйтеся безкоштовними, оскільки часто саме за їх допомогою злочинці проникають у пристрої жертв. Також вкрай важливо не пропускати оновлення. Можливо оновлювати все програмне забезпечення, тому що старі версії програмного забезпечення зазвичай мають вразливості, які вже відомі злочинцям. Тому якщо ми не оновлюємо вчасно своє програмне забезпечення, ми лишаємо шахраям ту невеличку шпаринку, що може зробити вразливим наш гаджет, наші дані, наші фінанси і так далі. Уважно читайте умови обробки персональних даних та політику конфіденційності інтернет-платформ та додатків. Перевіряйте їх перед встановленням і не користуйтесь маловідомими чи сумнівними. Особливо, якщо вони вимагають надати доступ до даних та вбудованих можливостей смартфона, камери, мікрофону, книги контактів, фотоконтенту, локації тощо. На свій смартфон слід встановлювати виключно додатки і програми з офіційних магазинів. Ну, наприклад, для айфона у вас взагалі не вийде встановити нічого не з офіційного. Це проблема більше для андроїда. Контролювати, звісно, потрібно не тільки те, що берете, тобто встановлюєте з мережі, але й те, що туди відправляєте, особливо ваші приватні дані. Слід пам'ятати, що будь-яка інформація, яка свідомо оприлюднюється нами в інтернет-просторі, зокрема через соціальні мережі, лишається там досить надовго. Звичайно, що інтернет можна почистити. Звідти можна прибрати певні матеріали, прибрати певні фотографії, відеоконтент і так далі. Але свідоме оприлюднення нами інформації дає можливість стороннім особам споживати ці дані. Ділитися своєю персональною інформацією в онлайн, треба з усвідомленням того, що цим можуть скористатися і обов'язково скористаються шахраї. Не слід розповсюджувати свою приватну інформацію, а особливо скани документів і банківських карток, тому що, наприклад, ось набір даних, банківська карта, номер, термін дії, cardholder name, тобто ім'я власника, це товар, який на чорному ринку активно продається, наприклад, да? Тому що це важливо. Якщо там є ще CVV, то це взагалі дуже, дуже дорого коштує. Підсумуємо головне щодо безпеки персональних даних у кіберпросторі. Використовуйте складні паролі та встановіть двофакторну аутентифікацію. Для підтвердження обирайте не SMS, а генератор кодів, наприклад, аутентифікатор Google. Зберігайте паролі в спеціалізованих програмах LastPass, Dashlane, OnePassword, Bitwarden, Keeper. Користуйтеся тільки ліцензійним програмним забезпеченням. Своєчасно і систематично оновлюйте їх. Не користуйтеся російськими програмами. На сьогодні це максимально небезпечно. Ми, з свого боку, відмовились на 100% від їх програмного забезпечення. Не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо коли в адресному рядку браузера бачите знак оклику. Це небезпечне з'єднання. Натомість безпечне, коли бачите знак замочку або абревіатуру HTTPS.
Намагайтеся не використовувати публічний Wi-Fi. Вмикайте Bluetooth та Wi-Fi тільки тоді, коли ними користуєтеся. Блокуйте комп'ютер та інші гаджети, якщо відходите від них. Здійснюйте фінансові та інші конфіденційні операції тільки з власних гаджетів. І наостанок, регулярно робіть резервне копіювання даних. Зберігайте резервні копії на зовнішніх носіях інформації – SSD, HDD тощо, та налаштуйте функцію відновлення системи. Ви можете копіювати вміст комп'ютера або телефона на онлайн-сервіси, наприклад, на iCloud, чи на Google Диск, чи на Dropbox і інші сервіси. Чому це важливо? Тому що навіть самі кращі гаджети, найновіші, вони можуть бути втрачені або можуть відмовитися працювати в один момент, який наступить невідомо коли. Це базові поради та правила, дотримання яких дозволить вам убезпечити персональні дані в мережі і не стати жертвами кіберзлочинців. Я просто зрозуміла, що треба свої персональні дані тримати під замком, під реальним таким замком, тому що дуже багато є шахраїв, дуже багато. Чи небезпечна амброзія та як з нею боротися? Амброзія полинолиста – це не просто бур'ян, а справжній ворог екологічного балансу та здоров'я людини. Друга половина літа та початок осені – це період, коли амброзія активно росте та квітне. Її пилок є одним із найсильніших алергенів, що робить цей час справжнім випробуванням для багатьох людей. Нежить, чхання, свербіж очей – лише частина симптомів, які можуть виникати після перебування на відкритому повітрі. У деяких випадках контакт із пилком може призвести до серйозних респіраторних захворювань. Амброзія – це агресивний інвазивний вид, який швидко захоплює нові території, витісняючи місцеві рослини, що призводить до зниження біорізноманіття, що є основою здорової екосистеми. Проблема поширюється не лише на природні території, але й на поля, сади, парки та навіть придорожні ділянки. Домінування амброзії змінює структуру рослинного покриву, що негативно впливає на всі рівні екосистеми – від комах запилювачів до великих садців. Найефективнішими методами боротьби з амброзією є виривання рослин з корінням, дозволяє повністю усунути рослину і попередити її повторному росту. Систематичне скошування. Регулярне скошування до початку цвітіння допомагає контролювати розповсюдження та знищити насіння. Виполювання – метод ефективний на малих ділянках. Зважаючи на серйозну шкоду, яку рослина завдає довкіллю, сільському господарству та здоров'ю людей, боротьба з нею є важливим пріоритетом для усіх. Відповідно до Закону України про благоустрій населених пунктів, громадяни, підприємства, установи та організації у сфері благоустрою населених пунктів зобов'язані утримувати в належному стані об'єкти благоустрою, їх частини, що перебувають у їх власності або користуванні. А також визначено правилами благоустрою території населеного пункту, прилеглого до цих об'єктів територію. Отже, боротьба з бур'янами, включаючи амброзію, є обов'язком кожного з нас. Побачив підозрілий предмет, відійди, не чіпай, телефонуй 101. На цьому в мене все, побачимося вже завтра, до нових зустрічей. Тат, тут щось військове? Не чіпай. Не рухайся. Так, зараз повільно. Відходимо, як до сюди дійшли. Міна, викликайте 101. Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони 101. Помічай зміни.